Українська греко-католицька церква передала карету швидкої допомоги на фронт. Кошти на авто зібрала парафія Покрову Пресвятої Богородиці в Пирогові. До збірки долучилися благодійники з компанії «Кілто» та вірні Української греко-католицької церкви у місті Хетафе, що в Іспанії, та в Мюнстері, що в Німеччині. Це інструмент, котрий рятує людське життя, і віримо, що він буде служити для порятунку наших військових. Таку справу важливу вдалося зробити нашій парафії з допомогою наших друзів, не тільки в Україні, а й за кордоном, також вірних Української католицької церкви. І ми сьогодні всі разом радіємо, що нам вдалося зробити цю справді велику і добру справу для наших захисників. Тож заохочуємо всіх єднатися не тільки в молитвах, але й у добрих справах, у наших пожертвах, наших донатах, щоб ми могли пришвидшити цю перемогу, на яку всі так чекаємо. Карета швидкої допомоги мій Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вартість автомобіля – 10,5 тисяч євро. У авто до захисників із 57-ї бригади доправили гігієнічні набори від патріаршої фундації «Мудра справа», портативну зарядну станцію від фонду «Рій» і медичні прибори та смаколики. Слава Україні! Героям слава!